Чув, тільки нам ніхто не казав. Так, просто від людей чув, що мають. Проти. А чому? А яка різниця? Тут тільки кошти викинуть, лучше б дороги порубили. То яма на ямі, а вони вулиці перейменовують. Тут всього у нас три будинки, то це вулиця. Я ще як був малим, то була вулиця Піонерська. Потім зробили Ванди Василевської. Зараз вже... Новодворської. Я, собственно говоря, і не знав, що вона і Василевської. Зараз такий час в Україні, то більше таких людей, що озвучували Україну гарно, що захищали її. Більше таких людей треба назвати вулиці, робити побільше пам'ятників. А чим Луцьк заслужив? Чим Луцьк особливе місто, що так вже аж знайти вуличку в районі Цукрового і її змінювати? Насамперед треба в громади запитати, чи громада має бажання, щоб от місцевих жителів. Чи вони за, чи вони проти? Ми повісили цю інформацію на сайті Луцької міської ради на громадське обговорення. До 15 травня 2016 року ми чекали на пропозиції від громадськості, де прозвучало підтримка чи не підтримка. Не прийшло жодних заперечень на перейменування, і коли громадські слухання закінчилися, то розпорядження про перейменування було підписано головою обласної облдержадміністрації. Валерія Новодворська завжди підтримала незалежність України. В інтерв'ю мені вона казала, що Західні України, західняки завжди відстоювали, були послідовними у відстоюванні державних ідеї боротьби за власну державу, за соборність України. І саме західняки – це та основа, яка рятує Україну. Вона дуже підтримувала українців і в часи Помаранчевої революції, вона приїжджала на Помаранчевий Майдан. В часи Революції Гідності вона неодноразово в інтернеті висловлювала свою підтримку.